Вона по суті і називається 1980. 1980, так. Да. Поки назви немає. Ну, тому що другий рік тільки в комерції. Ну, можливо, на наступний сезон вже буде мати назву. Даний гібрид. Яку його стуту оптимально на гектар? В залежності від вологозабезпечення. От. І від призначення посіву, да? Тобто дивлячись, для чого ви вирощуєте. Якщо це свіжий ринок, це від 50 тисяч. 50 тисяч більш чим достатньо. От. Якщо мало вологи, ну 45. Чому такі малі норми, скажете? Вам треба качан. Да? Площа живлення достатня, кількість сонця і достатньо. Формуються два качани. Дивіться, да? Візьми, якщо візьмемо, навіть ось, не подивимося, да? У нас тут раз, два, три, чотири стебла вилізло, да? Але рослина сформувала два початки, да? Два качани. Ось, о, будь ласка. Навіть перший, да? Ми беремо другий качан, який, по суті, має бути недорозвиненим там, і так далі, невиповненим. Да? Будь ласка. Яким сортом ви його продасте? Все, всі питання зняті, правильно? О, можна ламати, дегустувати, будь ласка. Але гібрид більш пізніші сроки посіву. Ви запитаєте, а нащо стільки? Ну, в першу чергу це конвеєр. Для того, щоб ви зайшли в поле в один день, відсіялися і потім сиділи, курили. Да? Зійшло, все хорошо, вологи достатньо, все прекрасно.